Данила Вадимович на вожде 650 ДС. Старт по готовности. Из стекла говорилка, но спробую прокомментировать. В принципе, на солоду приносит все реально, например, райдеры Т-классик едут, наче на расслабоне все элементы, при этом дуже швидко, технично, чуть в нахиле зерновами. Засвідчена техніка. Можна навіть на розворотах, дехто навіть використовує передній гальма для того, щоб закрити кермо і утримувати його. Не знаю, чи Даніло використовує цей прийом. Ох, підсливнуло задні колеса, но втримався. Включив трекшн контроль заднім гальмом. Розворот, що у нас на фініше? Під поворот, дуга. І фініш, хвилина 27.36. Молодець, хороший результат.